На врожай. Микола Сингаївський. Зачастили дощі у зелений наш край, і радіють усі: на врожай, на врожай. А синиця в саду, мов співуча струна, щиру пісню веде: це ж весна, це ж весна. Дід сміється у вус: ой, чудова пора. Все це, каже дідусь, для добра, для добра. І веселка вгорі нас вітає здаля, що вологу несе на поля, на поля. Ти у поле виходь, на дощі не зважай, кажуть люди у нас: на врожай, на врожай.